Мій дідусь був вишнею. Так називається вистава за казкою Анжели Нанетті. Із завтрашнього дня вона буде проходити у Полтавському обласному академічному театрі. Сьогодні ж відбувся допрем'єрний показ. Режисерка Ірина Ципіна разом із акторами, художниками та композитором готували виставу близько місяця. Це історія про сімейні цінності, про миттєвості з дитинства і пам'ять про них упродовж всього життя. Особливих таких труднощів не було, тому що тут актори цього театру з великою цікавістю, з великою зацікавленістю поринули в процес. Вони були готові працювати з самого початку і вклали в це теж свою душу, часточку себе, тому процес був достатньо приємним і позитивним.